питання обміну полонених і питання звільнення і реабілітації наших військовослужбовців з моменту повномасштабного вторгнення вийшло на геть інший рівень, ніж це було з 2014 року. На сьогодні Україна демонструє всьому світу, що ми повністю дотримуємося норм і права міжнародного права щодо поводження з полоненими, і ми готові до повністю відкритого для всього світу процесу обміну нашими військовополоненими. А процес реабілітації – це дуже серйозний виклик для України. І інфраструктура, яка зараз будується під проводом координаційного штабу Головного управління розвідки Міноборони і з величезним внеском і великою участю у цьому місцевих влад, це демонстрація того, що ми єдині і ми разом на всіх фронтах.